Децентралізація з обов'язками, але без прав. Дірка у 100 мільйонів гривень з'явиться у міському бюджеті, якщо держава не дасть гроші на компенсацію пільгового проїзду в громадському транспорті. Вінниця вже проходила цей сценарій минулого року, але під тиском громадськості та завдяки позиції міськради держава повернула вінницьким транспортникам витрати, але третину. У 2016 році ситуація повторюється. Пільги є, фінансування немає. Закон вимагає ці видатки фінансувати, а уряд їх не передбачав і в законі про державний бюджет їх немає. І якщо далі така ситуація буде тривати, то, напевно, це погано закінчиться. У нас не буде взагалі громадського транспорту. Щодня пільговим проїздом у трамваях, тролейбусах і автобусах користуються до 120 тисяч чоловік. Це третина населення Вінниці. Якщо б кожен з них купував місячний проїзний на три види транспорту за 280 гривень, транспортна компанія отримала б за рік 400 мільйонів гривень. У Мінсоцполітики вчергове заявляють про монетизацію послуг, але з пільгами людям надійніше. Гроші, вони можуть бути, можуть не бути. Це таке, а пільги, таке є пільги. Пенсіонери цим дорожать. Так, не кожен там гроші зможе платити. Якщо держава не виділить ніякої копійки, такого це нонсенс, я вважаю. Керівник транспортної компанії Микола Форманюк розповідає, тільки на заправку пальним муніципальних автобусів та електроенергію необхідно понад 60 мільйонів гривень на рік. Якби держава регулярно виконувала свої зобов'язання по пільговиках, підприємство б мало гроші на розвиток. Ми б покрили б всі свої матеріально-технічні забезпечення в повному обсязі і мали б і оновлення, саме головне оновлення рухомого складу, а від цього і комфортне, і безпечне перевезення наших пасажирів. Заступник міського голови Андрій Рева вважає, перебоїв з фінансуванням можна уникнути, якби на місцях самі вирішували, кого і за який рахунок безкоштовно перевозити. А поки чекають субвенцію з центру. Якщо зміни в державний бюджет не внесуть найближчим часом, місту таки доведеться затягнути паски. Ірина Кравченко, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «Віта».